Так, я підготувала задачу про хід коня, алгоритмічну задачу. Хід коня – це у нас задача про графи. Вивчення графів почалося з математики Ейлера, якому потрібен був ефективний спосіб пройти через місто, перетнувши кожен з мостів по одному разу. Він довів, що для кожної суші кількість мостів, що сполучаються з нею, має бути парною. В результаті такий хід називається Ейлеровим. Також є шляхи, які відвідують кожну вершину рівно один раз. Такі шляхи називаються Гамільтонами. Хід коня – це у нас гамільтонівий шлях коня на графі, пов'язаного з шаховою дошкою. Найдавніша згадка в нас датується 9 століттям нашої ери, і вона, це є форма вірша, написана так, що його можна було читати за допомогою ходів коня. Також, крім того, є ще російський шахматист, який також написав вірш, де перші букви якого це є, наступний крок коня, і якщо ти, в принципі, знаєш цей вірш, ніби на 8 стовпчиків, то ти можеш розв'язати таким чином за цю задачу. Також ще одна згадка про хід коня – це використання механічного турка. Турок був – це складна машина, доволі для гри в шахи, що виявилося обманом. Творці стверджували, що їхня машина може виконувати сильну партію в шахи та може втілити хід коня після розміщення коня будь-де на дошці. Пізніше з'ясувалося, що насправді це не була машина, а складалась вона з людини в машині, яка рухала фігури шахівниці за допомогою магнітів. І також мав схему коня під купею, в якому сидів, таким чином завжди міг завершити хід коня і вразити гостей. Хід коня до Ейлера широко не був вивчений, і в подальшому також велись дослідження різних математиків, і цю задачу було аж вирішено в 1823 році. Вона була доволі цікава через свою доволі таку простоту і лаконічність, і доволі незрозумілість, тому що тоді вивчення графів не було на такому ж самому рівні, як от зараз. Далі подивимося, як ми можемо, в принципі, розв'язати цю задачу. У нас є, майже всім відомі, так як ми всі пройшли ОК, я думаю, більшість пам'ятає пошук глибиною в ширину, і плюс-мінус, як він працює, також евристичний алгоритм, правило Ванстерфа і бектрекінг. Це одні з найпопулярніших. Також у нас є ітеративний спосіб, метод генетичних алгоритмів і метод висхідного завдання. Почнемо з найпоширеного методу, а саме правила Ванстерфа. Це евристичний спосіб розв'язання задачі. Чому евристичний? Бо евристика – це у нас, по суті, спрощене правило, яке допомагає приймати швидкі та приблизні рішення, не витрачаючи значних ресурсів на повний перебір всіх можливих варіантів. У нас кінь пересувається так, що він завжди переходив до того поля, з якого кінь матиме найменшу кількість наступних ходів. Під час підрахунку кількості наступних ходів кожного поля кандидата ми не враховуємо ходи, які повертають будь-яке вже відвідане поле. Можна мати два або більше варіантів, для яких кількість наступних ходів є рівною. А щодо аналізу алгоритму, він доволі простий у реалізації. Він зрозумілий, і тому його доволі неважко написати. Також він швидкий, завдяки цій евристиці. Ми не перебираємо всі ходи, а вибираємо найкращі. І також він може знайти маршрути, типу, близькі до найкоротших, але один із мінусів – це той факт, що він не завжди може знайти найкоротший шлях. Тобто може бути більш якийсь раціональний спосіб, але якщо ти не перебереш все дерево, так як робиться бектрекінг, то ти його можеш не знайти. Крім того, він може не знайти маршрут, який би знайшов той самий алгоритм, який перебирає всі варіанти. Якщо на якійсь дошці є тупики на певних шахівницях, то цей алгоритм може не справитись. А далі у нас бектрекінг. Він у нас перебирає набір часткових сценаріїв, які, в принципі, можуть бути завершені різними способами, щоб дати можливі рішення даної проблеми. Цей алгоритм у нас обходить дерево пошуку рекурсивно і схоже до пошуку глибину. Але на кожному вузлі алгоритм перевіряє, чи можна завершити його до правильного рішення. Якщо це не вдається, все під дерево з коренем пропускається, тобто як от на малюнку. Ми опускаємось, і якщо ми далі піти не можемо, то ми бектреком йдемо вгору, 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 доки не йдемо до рішення задачі. Далі ми, ну так, якщо вдається все під деревом з кор... ну, якщо не вдається нам знайти вирішення, все дерево з під коренем пропускається, і ми продовжуємо, доки не знайдемо якби наше рішення. З плюсів це те, що ми тут точно знайдемо маршрут, якщо він існує, і ми знайдемо найкоротший. Саме через те, що він все перевіряє, ми можемо якраз знайти найкоротший і точно знайти його.
От, а з недоліків це той факт, що ця рекурсія, вона вимагає доволі багато ресурсів, і перебір всього дерева на великих шахівницях, він може бути не оптимальним варіантом. Тому думаю, якщо поєднувати правила Вансдорфа і бектрекінгу, типу, якщо ми спочатку використовуємо Вансдорф, але коли він там умовно не спрацьовує, ми використовуємо бектрекінг, це буде найоптимальніше рішення. Як на мене. І також він є доволі, ну, більш складний в реалізації, тому що рекурсія також може бути, ну, здаватися для багатьох людей доволі незрозумілим поняттям. І крім того, типу, не просто рекурсія, а ще й треба, якби, підніматися по дереву, доволі неоднозначне рішення, тому воно може здатися важчим, ніж Вансдорф. От, брутфорс – це всім відомий метод, ми просто перевіряємо всі можливі маршрути коня, поки не знайде той, який обходить всі клітинки. Ну, тут ми стоїмо, з переваг це те, що ми тут точно знайдемо маршрут, але якби тут 4 на 10 у 51-му можливих послідовності ходів на дошці 8 на 8, і типу, сучасні комп'ютери навіть цього, ну, це для них буде надзадача, щоб його виконати. Тому просто як варіант він є. Умовно, спробувати хоча б на цьому реалізувати, там, руки розім'яти, то можливо, а так це зовсім не практично. Далі метод генетичних алгоритмів, це доволі цікавий підхід, доволі неоднозначний. Це в нас, ну, це в нас, по суті, адаптивні евристичні алгоритми пошуку, які належать до більшості частини еволюційних алгоритмів. Генетичні алгоритми базуються на ідеях природнього відбору та генетики, а вони зазвичай використовуються для створення високоякісних рішень для проблем оптимізації пошуку. По суті, вони в нас імітують правила Дарвіна, а саме виживає найбільш пристосований. А кожне покоління складається з популяції індивідумів, і кожен індивідум представляє собою точку просторі пошуку та можливого рішення. Кожна особа представлена у вигляді рядка символів, цілих чисел, плаваючої величини і біту. Тому в контексті нашої задачі в нас означає, що ми представляємо кожен можливий хід коня як ген, а потім створюємо випадкову популяцію ходів. Потім оцінюємо, наскільки хід є хорошим за допомогою функції пристосованості. Найкращі ходи в нас обираються для скращування та мутації, щоб створити нові ходи. І цей процес повторюється доти, доки от не досягнуто оптимального розв'язку. А з переваг – це те, що метод використовує еволюційні алгоритми, які можуть знаходити маршрути, які неможливо знайти іншими методами. Якби це зовсім інший такий підхід з точки зору біології, тому ну, так. Також генетичні алгоритми можуть пристосуватися до різних умов і задач шляхом зміни параметрів, таких як розмір популяції, ймовірність мутації і так далі. Тому це дозволяє широко використовувати цей алгоритм не, ну, поза межами тільки цієї задачі, але й багато інших ситуаціях. І також можливість паралельної обробки. Генетичні алгоритми легко можуть паралельно оброблені, що дозволяє прискорити процес знаходження рішення, особливо у випадку великих об'ємів даних. Але з недоліків це те, що це він доволі складний в реалізації, тобто новачкам, там, навіть якщо не дуже новачок, це буде дуже важко, важче, ніж порівняно інші алгоритми зробити. Тут треба розуміти генетичні алгоритми, і це важче, ніж інші. Також це може бути computationally expensive, тому що ну, використання цих алгоритмів, вони можуть займати багато ресурсів у комп'ютера, тому це може багато об'єму пам'яті забрати. От. Алгоритм Кнута – це у нас алгоритм зв'язання точної задачі покриття, вона більш відома як exact cover problem. От. Це прямий рекурсивний недетермінований алгоритм зворотнення відстеження з глибиною, використаний Дональдом Кнутом для демонстрації ефективної реалізації під назвою DLX, яка використовує техніку танцюючих посилань. От, проблема точного покриття представлена в алгоритмі X матрицею A, що складається з нулів і одиничок. Алгоритм працює шляхом розгалуження та зворотнього відбору, вибираючи один з елементів, які знаходяться в поточному стовпці, або вибираючи його за допомогою евристики та видаляючи з множини всі рядки, які конфліктують з обраним елементом. А якщо вибір переповнює стовпець або не залишає жодного рядка, що потребує покриття, алгоритм рекурсивно переходить до наступного кроку. Щоб поточне покриття задовольняло всі умови, воно вважається розв'язком задачі. Оптимально підмножено як в результаті ми отримуємо підмножину розв'язків так, щоб цифра 1 з'являлася в кожному стовпці рівно один раз. А з переваги це те, що алгоритм надає можливість знаходження всіх можливих розв'язків задач, які задовольняють їхні обмеження. Також він може бути застосований до широкого спектру задач,
ну, якщо їх можна сформулювати як задачу покриття або задачу точного покриття. І він доволі ефективний, тому що він добре обробляє великі об'єми даних, ну, і велику кількість розв'язків. З недоліків це те, що він, опять же, ну, складніший в реалізації і обчислювальна складність. У деяких випадках може статися так, що при роботі з великими наборами даних обчислювальна складність може бути досить велику порівняно з іншими методами. І от так він може в деяких випадках бути от неефективним. Далі пошук ширину – це доволі відоме поняття. Ми обходимо дерево в ширину. Тобто принцип роботи в тому, щоб спочатку досліджувати всі можливі сусідні вершини, перш ніж переходити до їхніх сусідів. А з плюсів – це те, що ми точно знайдемо найкоротший шлях, а з недоліків – те, що може знайти не найкоротший. Тобто ми знайдемо шлях, але він може бути не самим коротким, який ми його знайшли. Крім того, якщо у нас дерево буде, сама своя структура буде дуже широка, цей алгоритм може працювати довше, ніж там, умовно, пошук у глибину. Якщо дуже багато буде, ну, відвідлень від вузла. Далі пошук у глибину – це доволі простий також алгоритм, тільки тут у нас принцип, що ми робимо обхід максимально можливою глибиною і переходимо до наступної вершини. Він також простий в реалізації і знайде найкоротший маршрут, якщо він є. А з недоліків це те, що для великих шахівниць він може бути, ну, нераціональним, тому що він доволі схожий вже з бектрекінгом. Тому що кожен, ну, чим більша шахівниця, тим експоненційно більше стає кількість можливих ходів. І тому дерева стають занадто глибокі, і це може займати багато часу. Перейдемо до розв'язків. Тут два розв'язки – бактрекінг і Вансдорф. Тут використовується ідея в тому, я не хотіла дублювати код, тому тут використовуються обидва методи, і якщо ми закоментуємо Вансдорф і розкоментуємо хід, то тоді буде використовуватись бактрекінг, а ні, ну, а якщо так, як воно є, то буде використовуватись Вансдорф. Я зараз шила Вансдорфа, тому що воно працює ефективно швидше, а бактрекінг працює швидко доволі на шахівницях 5,5, ну, типу не на 8. На 8 дуже часто випадали помилки, взагалі, що час вичерпано. Тому так, починаємо з нашого предикату хід коня. Це у нас вихідна точка запуску алгоритму. Він у нас отримує шахівницю, поточну позицію коня і повертає його шлях. Ми генеруємо далі отут всі можливі позиції на шахівниці. Видаляємо позицію коня з списку всіх можливих позицій, щоб ми їх більше не брали до уваги, і викликаємо предикат розв'язати, який вирішує нашу задачу. От. Іншу, ну, предикат розв'язати нас шукає всі можливі наступні ходи і обирає один з них для продовження шляху. Перший крок рекурсії – це якщо у нас не залишилось жодного можливого ходу, то у нас поточна позиція є кінцевою точкою шляху. Далі у нас ми розглядаємо випадки, коли вже є можливі ходи, і використовуємо предикат Вансдорф, щоб отримати можливі ходи коня. Далі ми перевіряємо, чи є можливі наступні позиції для ходу коня в поточному списку ходів. І перевіряємо, чи нова позиція є серед потенційних ходів. Далі видаляємо обрану позицію зі списку потенційних ходів, щоб, ну, уникати повторень. І знову викликаємо розв'язати, щоб продовжити рекурсію. Далі у нас предикат майбутні ходи. Ми визначаємо можливі наступні ходи та їх кількість. Він шукає у нас всі можливі наступні позиції для коня, фільтрує їх за наявність в списку доступних позицій і повертає кількість можливих ходів та координат поточної позиції. А предикат хід у нас викликає, ну, як ми отримуємо всі можливі коня з поточної позиції. Далі ми вибираємо всі можливі позиції для входу коня, які також є доступні для шахівниці, і визначаємо кількість можливих ходів коня з поточної позиції. Далі, ну, доволі простий предикат хід, де ми просто визначаємо можливі ходи коня з поточної позиції. От, на цьому це. Далі у нас предикат іде Вансдорф. Він у нас якраз, ну, відповідає за використання правила Вансдорфа. Він у нас визначає майбутні ходи коня з урахуванням доступних позицій. Він шукає можливі ходи, відфільтровані з урахуванням наявності позицій у списку доступних позицій.
Ми викликаємо предикат хід, щоб отримати можливі ходи коня з поточної позиції. Далі ми генеруємо список, це довга стрічка, можливих ходів коня на основі його поточної позиції та доступних позицій. Використовуємо предикат find all і збираємо всі варіанти указаного виразу у список. Далі ми сортуємо всі можливі шляхи за кількістю і визначаємо найбільш перспективні ходи. І витягуємо лише позиції, якби з відсотковому списку, ігноруючи кількість доступних ходів, і повертаємо список наступних ходів. Далі предикат можливої позиції – це ми генеруємо всі можливі позиції коня відносно його поточної позиції. Координати кожного можливого ходу обчислюються відповідно до правого ходу коня на шахівниці. От, і предикат фільтрувати ходи, він у нас фільтрує ходи, які виходять за межі шахівниці. Якщо у нас, якби, перший крок, базовий випадок, раніше він у нас повертає порожній список, коли немає жодних ходів для фільтрації. А далі ми визначаємо, що ми додаємо поточну позицію до шляху, якщо вона задовольняє умови шахівниці, якби. І перевіряємо, чи поточна позиція знаходиться в межах шахівниці. Тобто, ну, чи в нас координати не виходять за розмір дошки. От, ну і результат тут на скріншотах є. От, щодо аналізу цього коду одразу, пролог у нас природньо дуже підходить для вирішення задач з логічного програмування і пошук типу рішень у великих просторах станів. А розв'язання задачі хід коня за допомогою правил Вансдорфа може бути природнім прологом, завдяки логічному характеру. Тобто ми буквально читаємо як речення, як твір, і типу для людської логіки воно здається дуже логічним і зрозумілим. А також ефективність, він доволі ефективно опрацьовує ці алгоритми і займає порівняно менше часу, ніж той самий Python. От з недоліків це тільки те, що це доволі, ну, починати з прологу може здатися важко для новачків, тому що це доволі інший, ну, це інша парадигма програмування, якась імперативна мова, така як Python, могла би бути легшою на перших порах. І з мінусів також те, що, ну, так як і в Haskell'я, що доволі мала спільнота програмістів, і знайти якусь інформацію або якусь помилку може бути важче, ніж того самого, опять же, Python. Тому що якщо в тебе якась помилка є в Python, її, скоріше, хтось вже вирішив, і якби це знайти буде легше, а тут це буде зробити важче. Але, тим не менш, мова доволі недооцінена, як на мене. Далі у нас розв'язок на Haskell. Ми починаємо з того, що ми сортуємо список з значеннями функцій, які ми туди передали. Далі функція у нас кліп, вона у нас перевіряє, чи координата їх в межах заданого розміру. Потім функція val у нас перевіряє, чи можна розмістити фігуру на заданій позиції і чи вона ще не зайнята. Отут ми перевіряємо, чи координати потрапляють у межі розміру дошки, і перевіряємо, чи клітинка з координатами ще не зайнята в поточному нашому розв'язку. Далі neighbors у нас підраховує кількість сусідніх вільних позицій, на яких можна здійснити хід. Ми генеруємо всі можливі позиції коня з позиції x, y і фільтруємо лише ті ходи, які є в межах дошки і вільні в поточному рішенні. І якби шукаємо кількість сусідніх вільних клітинок, до яких може здійснитися хід. Далі у нас, якби, move – це аналогічна функція до предиката хід. Ми тут просто визначаємо можливі ходи коня, і як він може, якби, ну, генерує всі можливі комбінації ходів коня. Далі у нас solver. Ми тут рекурсивно обчислюємо всі можливі рішення гри, якби. Починаємо з того, що перевіряємо, чи можна розмістити коня на поточній клітинці x, y. Далі ми оновлюємо поточне рішення, додаючи новий хід на клітинку з координатами x, y. Далі ми сортуємо всі ходи з поточної позиції за кількістю вільних клітинок, сусідніх вільних клітинок, до яких може зробити хід. І перевіряємо, якщо зроблено вже всі ходи на дошці, повертаємо поточне рішення, інакше рекурсивно продовжуємо розв'язок для кожного ходу зі списку сортованих ход. І далі тут у нас чисто методи, які допомагають, ну, як не методи, функції, які допомагають вивести результат. Тут у нас все призначено для того, щоб вивести саме от в такому вигляді розв'язок коня. От тут, в принципі, от все. Розв'язок в мене один тільки на Haskell.
Щодо аналізу, це те, що функціональна природа Haskell, вона сприяє чистоті коду і відсутності побічних ефектів, що робить програму легше тестованою і зрозумілою. Код доволі лаконічний, займає мало місця і менше стрічок. Також він дуже добре, Haskell ідеально, як на мене, підходить для рекурсивних функцій, тому що я тут найкраще демонструю свою потужність. Тому саме тут рекурсія має сенс, має сенс розв'язки, які включають в себе рекурсію. Також він доволі тут ефективний, і особливо на великих шахівницях, тому що ми не просто перебираємо всі рішення, шукаємо найбільш оптимальне. Це правило Вансдорфа, тому алгоритм Вансдорфа тут буде доволі ефективний. З недоліків це те, що може можливо дратувати певних людей, це те, що тут строга типізація, тобі треба визначити. І це вимагає, в принципі, більше зусиль на визначення типів входу і виходу, порівняно з іншими мовами. І крім того, так як у прологу теж менша спільнота, що робить якби пошук різної інформації, джерел важче, ніж в інших мовах. І розв'язок на Python, це у нас тут бектрекінг, і починається все якби з функції головної NightTour. Ми тут ініціалізуємо шахову дошку, якби можливі ходи коня, і починаємо обхідну рекурсію, якщо ми знайшли хід коня, то ми, якщо ми його не знайшли, верніше, ми виводимо консоль, що ми його не знайшли, а якщо знайшли, то виводимо дошку. Далі функції із validMode ми перевіряємо, чи хід є допустимим, чи він є в межах дошки, і чи це поле ще не було відвідане. І функція для виводу дошки. Тут, в принципі, нічого такого. Далі, основне наше тіло – це пошук нашого шляху. Базовий випадок, якщо у нас кінь же відвідав кожне поле, то ми повертаємо true. І далі у нас рекурсивний крок, ми перебираємо всі можливі рухи коня. Якщо такий рух допустимий, кінь пересувається на нову позицію, рекурсивно викликається, якби знову у нас ця сама функція. І якщо неможливо знайти шлях, то ми повертаємо false. І ми виводимо все. Далі у нас код на Python за правилом Вансдорфа. Тут я визначила клас position для зберігання позицій. Потім, що у нас? Ми перевіряємо, як у нас може ходити кінь. Перевіряємо, опять же, наші поля, чи поле ще не було. Перевіряючи поточне положення коня у нас в межах дошки. Далі перевіряємо, чи поле ще не було відвідане кіньми. І тут neighbors count ми рахуємо кількість невідданих сусідніх клітинок для заданої позиції. Тобто у нас цикл пройде через усі можливі ходи, перевіряємо у нас, чи поле порожнє, і якщо порожнє, то якби лічимо їх збільшення. Так, тут метод виводу дошки і перевірка, чи тур закритий. Тур закритий тоді, коли ми можемо з поточної позиції коня якби перейти у його початкову. Тут ми це перевіряємо. Далі функція getNextMove у нас використовує правило Вансдорфа, і тут ми за допомогою нього вибираємо наступні ходи коня. Спочатку ми генеруємо випадковий початковий індекс, а потім перевіряємо всі можливі ходи для коня. А вибираємо хід, який має найменшу кількість доступних наступних ходів. Тут ми додаємо початкові ці зміни, потім рекурсивно перевіряємо і оновлюємо якби нову позицію. І як результат ми повертаємо оновлену позицію. Далі, це у нас, по суті, саме правило, яке ми тут використовуємо. Це головна функція. Ми починаємо зі стартової позиції, обираємо наступний хід і так далі до того моменту, поки поле не буде відвідане. Якщо ми не можемо знайти шлях, ми повертаємо хибу, а якщо вдається, то true. І отак воно все виводиться. Щодо аналізу, код на Python також доволі простий, і він, умовно, так як Java, він займає менше місця, бо я пам'ятаю розв'язки, з минулих відео,
Я не брала розв'язків звідти, це був Вікод, але я пам'ятаю, да, що на Java там займало більше місця, ніж на Python, завдяки тому, що тут нема такої, ну, нема, не треба так визначати класи, якось менше типізація. От, тому він доволі простий і лаконічний. Він читабельний, тобто, якщо ти новачок, то, в принципі, на Python тобі буде легше писати, ніж на інших мовах. Бо він доволі зрозумілий і от читабельний. Він не дарма вважають, ну, найбільш популярна мова, з якої починають люди писати код. От, і тут з плюсів те, що тут дійсно велика аудиторія людей, велика спільнота, і будь-яку проблему можна легко знайти в інтернеті, і так само багато різних бібліотек і доповнень. А тому з цим буде простіше. З недоліків це те, що він доволі неекономний в ресурсах, тобто будь-яка, ну, не будь-яка мова, Haskell і Prolog його точно обійдуть за швидкістю виконання і споживання оперативної пам'яті, тому на якихось великих об'ємах даних з Python виникнуть якісь проблеми, а в отличі від інших мов, тому от це для кого це у виробництві є суттєво, це можуть. Якого це, ну, є важливим у виробництві, тому Python може бути не найкращим рішенням. Або просто особисті якісь переваги. От, тому у нас вибір мови залежить від контексту задачі, власного досвіду і переваг. А Prolog у нас корисний для більш логічних задач, там, де от треба визначити якісь правила, і він найкраще до цього підходить, тому що в нього мова схожа до людської логіки, і от він найкраще туди підійде. Haskell для більш рекурсивних функцій і визначення якихось самих функцій для обробки з даними, він доволі чудово з цим справляється. І Python для, якби, для загального використання простої реалізації, якщо там буде найпростіше, думаю, і найлегше реалізувати все на Python, але якщо є задача під конкретні вимоги, то будуть кращі інші мови. От, і поговоримо про сфери застосування, де в нас використовується якби сам кінь коня і алгоритми, які його можуть розв'язати. Про криптографію в нас може він використовувати, хід коня може використовуватись для розробки алгоритмів шифрування і дешифрування інформації. Вони можуть бути корисними якби для захисту даних і забезпечення інформаційної безпеки. Також задача про хід коня може використовуватись для створення криптографічних протоколів, які гарантують аутентифікацію, цілісність і невідмовність дані. А наука та техніка в нас можна, ну, якби, ці задачі, ці алгоритми, вони йдуть про графи, про пошук в глибину і знаходження маршрутів, і якби у логістиці це завжди буде необхідно, і так само у робототехніці. Адже вони допомагають знайти найкоротші та найефективніші маршрути для переміщення людей, товарів та роботів. Далі моделювання молекулярних структур. Хід коня може використовуватись для моделювання структур та хімічних реакцій. Та, ну, звичайно, просто легше, краще зрозуміти, як працюють молекули і розробляти нові ліки та матеріали на основі цього. Комп'ютерний зір, вона може, ця задача може допомогти використовувати для розробки алгоритмів комп'ютерного бачення і розпізнавання образів. Вони допомагають комп'ютерам, якби, ну, розпізнавати ці алгоритми пошуку і аналізу. От. Ну і доволі неочевидно, це в нас мистецтво та дизайн, доволі хід коня утворює доволі цікавий орнамент, там можна було побачити у слайді про правило Вансдорфа. От, і якби це може використовуватись для різного контенту графічного, і також може використовуватись у якби моделюванні анімації 3D об'єктів. От, на цьому у мене все. Дякую за увагу.